Ще 580 окупантів знищили наші захисники за минулу добу. Російська армія зазнала втрат і у техніці. Зокрема, наші воїни уразили 12 танків, 15 бойових броньованих машин, 25 артсистем та 18 БПЛА. Загалом від початку широкомасштабного вторгнення та станом на 11 серпня українські воїни знищили 252 тисячі 780 окупантів. Ворог втратив 4 тисячі 290 танків та 8 тисяч бойових броньованих машин. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 5 тисяч 43, а РСЗВ на 713 одиниць. Засоби ППО ворога знищено у кількості 471 одиниця. Також окупанти втратили 315 літаків та 311 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 7511. тисяч Російський флот тратив 18 кораблів та катерів. В той же час наші захисники приземлили 4197 тисячі та ліквідували 1377 тисячу крилатих ракет. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 756 одиниць. Слава нашим захисникам та слава Україні.